У Чернівцях почали будувати пам'ятник в'язням гетто. Саме на вулицю Сагайдачного у 1941 році примусово переселили євреїв. В кінці вересня, на початку жовтня виповнюється 75 років страшенно ганебному явищу, таке як створення гетто. Це був один із винахідів нацизму. Ескіз розробив архітектор-заставний Віктор Ткач. Композиція складатиметься з подіуму зі світлового граніту та двох трикутників з темного. Вони утворять шестикутну зірку Давида. Це перший етап будівництва, я думаю, що з Божою допомогою. І якщо люди відгукнуться, буде і другий, і третій етап. Ми плануємо тут і музей пам'яті Холокоста. Ініціативу підтримують пересічні чернівчани. Розповідають, монумент слугуватиме пам'яткою для нинішнього покоління. Щоб не забувалося, щоб було, ну, хочеться, щоб була злагода, мир, щоб всі знали, що має добро більше бути, ніж щось таке погане. В останнє время чомусь мимо проходять ті речі, які важні. Тобто, важно пам'ятати для того, щоб не повторити, для того, щоб цього не було знову. А було страшно, було ужасно. Відкрити монумент планують на День міста 1 жовтня. Представники єврейської благодійної організації звертаються до небайдужих із закликом допомогти зібрати кошти для завершення проекту. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.